І міська рада таки прийняла рішення про створення народного футбольного клубу «Прикарпаття». Обранці виділили 1 мільйон гривень на новий професійний футбольний клуб. Футбольний клуб буде створено за зразком народного клубу міста Рівне. Прикарпаття функціонуватиме як громадська організація. У місті Івано-Франківську і в області немає футбольної команди, яка грає хоча б на рівні другої ліги професійного футболу. Зважаючи на те, що хтось має бути ініціатором і все-таки цей процес почати, мною був ініційований процес і підготовлений проект рішення. На моє переконання, це зовсім не професійний футбольний клуб має бути, а має бути клуб, де наші хлопці і наші діти, які виховуються в спортивних школах, мають можливість кудись тягнутися і десь грати, щоб потім йти вище. До президії керівництва клубу увійдуть по 3 представники від владних структур, від спонсорів, партнерів та від представників футбольної спільноти міста. Є пропозиція цю президію футбольної команди народного клубу там Прикарпаття включити 2 депутатів міської ради. Це от Мислава Тараса і мене, Сергія Полічука. Є таке прохання до вас, звертаюся до вас свою пропозицію. Іноді до президії футбольного клубу, щоб ми безпосередньо бачили, коли витрачаються кошти і могли впливати на ці кошти. Чиновники кажуть, клуб буде спрямований на розвиток аматорського футболу, але у перспективі має стати поштовхом до розвитку професійного футболу.